Друзі, всім доброго дня. Знову я, Соломон Петро Федорович, журналіст інформаційного агентства. Знаходжусь я зараз в село Бобівці Сторожинецького району Чернівецької області. Проїхаючи повз, я от зупинився для того, щоб висвітлити, показати вам, в якому стані зараз знаходяться мережі і в якому стані знаходиться оцей розподільний шкаф. І поспілкувавшись також з сусідами, я дізнався, що тут не обслуговувалися ці мережі років вже 10. І дійсно те, що я от бачу, тут просто жах, жахіття. І оце ми заберемо в такому стані. Хоча, як ми чули, заливали нам в обласній раді, що дуже багато коштів витрачається на модернізацію, на обслуговування, на все інше. Натомість ми бачимо такі ржаві труби, які років 10 ніхто не обслуговував. Йдемо далі, я вам покажу саме по трубі, в якому вони стані. Це просто жах. Де наші кошти? Чому не здійснювалося обслуговування цих мереж? Скоро тут вже дірки будуть. Це просто жахіття якесь. Подивіться, показую на всю Україну, як в нас облгаз обслуговує наші мережі, хоча це закладено в ціну, вони зобов'язані були платити. Обслуговувати, вибачте. Тому що ми платили кошти їм, вони зобов'язані були це обслуговувати. Натомість, що ми бачимо? Ми бачимо одні ржавчини і ніякого обслуговування немає. Скоро тут же будуть дірки. Ось, будь ласка, тут же кусками, от ми бачимо, кусками вже відривається, реально. Просто жахіття. Це от я стільки вже пройшов, оце от такий стан. Я кажу, що скоро тут вже будуть дірки. І отак по всій мережі, я не буду йти далеко і показувати. От як ми бачимо, вся повністю мережа, вона повністю ржава, в жахливому стані. Я ближче підійду, отак покажу вам. Будь ласка, це просто жахіття. Ось де наші гроші. Наші гроші в кишенях олігархів. Реально в кишенях олігархів і йдуть на офшори. А ми з вами, люди, будемо терпіти і надалі. Ні, ми не будемо терпіти. Досить терпіти вже. Тому я і став на захист. Я вже не один, нас є вже багато. Хто дивиться, будь ласка, поширюйте, розповсюджуйте інформацію. Ми будемо боротися, будемо йти до кінця. Тільки так і ніяк по-іншому. Все, всім дякую за підтримку, всім дякую за натхнення, яке ви даєте мені. Я не відступлю, обіцяю йти до кінця. Все, всім пока.